Я ніч не вижу. Кожний бавлячкуйся змучить тут простого Майнкрафта, койму стане лунно, койму стане дуже легко і неінтересно, буде глядати дещо майтяжкое. І кожний із таких людей паку один момент натрафлять на модифікацію, котра вам не пробачить ані єдну вашу хибу. І це ліпше гевовці. Ау! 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 Колись давно вже пробував бавитись у модифікацію на стрімові, бо трафилися були подаєкі відео на інтернетові, як се бавили другі люди. Узирало направду дуже інтересно, но чесно вам уповім, не мож словами передати, як у то направду тяжко, кой на конець пробуєш сам своїми руками. На сей раз узявимся даже у блегшений режим, хоч не думав, ож сесеми читаво помогло. План на день простий. Треба добити тичку, тичку все видовбати із скали камінь, камінням наламати ще тичок, ну та й попробувати знайти собі прятанку на ніч. О, ще би треба дещо і заїсти. Зачаткова локація визирала, но дуже фосо. Є в ній тут повно дерева, сут усякі звірки, та й даже скала, із котрої можна розлупати камінь без потреби глибоко копати землю. Більша частина первого дня то якраз проба наламати тички. Кідако з цим модифікацією вся домак не знає, та нараз вам кажу, що дощки ми ту й не дістанемо. Ніякого верштака не увидимо, до того нам іще дуже далеко. Усьо, що раз можемо чинити, ото тирмати дерево та й збирати тріски і піловину. Ще jedna така дрюбля, котру будете видіти гету всіх бавлячів, туй мало тко пуцкакує, а ведь бігат, бо бігання та пуцкакування коштує дуже много сил, та й висячі ковногонни із фарадловати. Завто на хосен чинити собі півблоки із землі та й переступати через них. Найшов йому скалі угіль, та й порозумів, ож епентуй вертується і обстати. Учинив собі такий план, ож на ніч яся замурую таку невелику стіну, обид мені не могли залізти монстри. Увидиме, це то мені поможе. Із трісок си вчинимо ватру та будемо шупати точками, обися й мило. Айно, розпалювати огінь ото онь-сяк довго. Айбо знаєте, кой сяймив огінь, я вже не був такий радий. Сяк шиковно такий добрий старт став не таким уже й добрим. Мало того ж, я читаво пошкодив своє здоров'я, я ще й спалив парадне дерево, під котрим я чогось планував прятатися. За цю перву ніч, хвала Богу, не сталося нічма інтересного. Копав їм собі потихеньки камінці, отшкалював от скали поєнно, та й чекав їм, коли мися вже допече м'ясо, бим хоч дещо заїв та й восстановив здоров'я.
І це перший кусок м'яса, який я не спалив. Ой, Настя не приказує. Я пробував накручувати ліпше гивовці. І в мене, коротше, я в перший раз не спалив кусок м'яса, розумієш? Ось там треба чекати, щоб не згоріло. Там треба чекати, там треба підкладувати огня, або не розпалити повеликий огінь, бо не згоріло м'ясо. І це в мене вже з 10 годин у бавці напалено, я перший раз не спалив м'ясо. Айно, це була вже далеко не перша проба накручувати ліпше гивовці. По голосові м'ячі вже чути, ож читавання так було поплавило. А закить, я ся радував свіжому м'язкові, зайшли до ня були гості. Туйкамся чудом встав живий лиш споза того, ж скелет згорів на огньові. Кой настало було рано, треба було вилізати з свої піційської прятанки і глядати слідуючий мегаважний ресурс – нитку. Фух, господичку. Паучина! Ура! 2 паучина! Клас, у мене буде тут фейса. Вдяку паучині, вдяку нитці, можеш учинити перву серйозну серсаму. Ото фейса, котра відкриває нам нереально великі можності. У мене є фейса! У мене є фейса! Вам може бути сесе непривично, ож оніяк я ся раду, айбо сесе перва фейса усі в модифікації за дораз більше 10 годин ігрового процеса. Вдяку фейсі ми не просто майшиковно рубаємо дерево, ми наконець дістаємо блок того дерева, котрий ми можемо класти. Ну і ясне діло, вдяку тій фейсі перечинювати його на точки. Прийшов був час ладитися і другі вночі, і мені дуже не хотілося застрітити деякого десантника у себе на базі. Треба було собі придумати стрижку. Закить я начімсував нову ватру на ніч, мені ані в голову не прийшло, ож із хиб минулої ночі я справив лише єдну. Айно, моя стрижка і милася шиковно горіти, і мусить було нараз забирати її до луйкіть, я домак хотів сукотити то дерево. Ще перед тим, як настало рано, я прозумів був, як учинити грудку угля і учинити свою перву факлю. Айно руно споза цього ми до маку б сталися були в цьому місці з самого зачатку. Зрана ладивимся вже йти гет, айбо під дверьома мене вже хтось чекав.
Накручуючи матеріали на СС відео, я робив 3 проби виживати, а не один раз по сьому я не був настільки успішний і у первій пробі. Не раз по сьому мені не вдалося добратися до фейси. Були і комічні моменти, но не було ніч аж такого інтересного. Єдна рада, котра вам може буде на хосен, кіть будете се бавити, знайте, ож у снігові із сніга можете складувати півблоки. І це наш шанс, і це наш шанс. Казали ми, що у снігові дуже тяжко виживати, споза того ж мало дерева. І знаєте, це правда. Далі пак бавка дала мені 2 тяжкі уроки. Урок перший. Рожен годиться поломити, кіт є хоснований. Урок другий. Не їж сироє, не боре, бо утровишся. Ні, не добре. Я не вмер, но я зараз умру. Що ти? Не вмер, а я зараз умру. Неясно, це дотягну до рана. Я ніч не вижу. Я вмирав. Це корова? Найби не ліпше корова закопкала. Слідуючи пару раз за шором, бавка дорадилася, ож буде дуже весело заспавнити мене під водою, такой із каламарем у мене на голові. Я не знав, як це все коментувати, чесно. У шиткі проби після того я вам даже указувати не буду, бо май сильно ГСС бавка надо мною сміхуватися просто не може. Це буду я пробувати бавити ліпше гевовці у будучності. Айно, бюзівно, це дуже інтересна модифікація, котра кладе перед вами дуже непросту визву. Айбо, раз мушу з цим кінчати, треба мені маленько спочити. У цьому відео вихосновані матеріали зобрані за більше 3 години записування. Найбюг заварує. На цьому буду кінчати. Красно дякую, майтеся.
Добре.